Іноді, аби встановити винного і причини аварії, слідчим доводиться проводити численні експертизи і тільки по їх результатам робити висновки. В аварії ж, про яку піде мова далі, слідчим, ймовірно, буде простіше, адже сама ДТП чітко потрапила на запис відеореєстратора випадкового свідка подій. На місці ДТП були й наші журналісти, тож більше про автопригоду, що сталося в Києві на вулиці Заболотного, далі. 20 тисяч аварій за 7 місяців, більше тисячі ДТП з потерпілими. Кількість протоколів, складених на водіїв, що сіли за кермо на підпитку, невпинно наближається до 7 тисяч. Такі результати роботи поліції лише по Києву. Основні причини ДТП не змінюються вже роками. Це перевищення швидкості та недотримання дистанції. В наступній аварії, що сталося в Києві, ймовірно, було і те, і інше. Це вже наслідки серйозного зіткнення, що сталося вдень на вулиці Заболотного. Тут не змогли роз'їхатися Audi та Mitsubishi. Прибувши на місце, наш репортер одразу ж пішов до поліцейських з'ясовувати попередні причини ДТП. Mitsubishi двигався в крайній лівій полосі, Audi в середній. В якийсь момент, ну, по словам водителя Mitsubishi, Audi заходить в крайній ліву і підрізає тим самим Mitsubishi. Проїздить удар, Mitsubishi б'ється в задню частину Audi починає крутити. Після чого автівку Audi розкручує на дорозі і викидає на зустрічну смугу, а Mitsubishi врізається в електроопору на зеленій зоні. Після короткого спілкування зі свідками з'ясувалося, що один з очевидців записав момент аварії на реєстратор. Це відео дає змогу побачити, як все точно сталося. Отже, попередня версія справді виглядає правдиво. На відео помітно, що водій Audi дійсно різко повертає з середньої смуги в крайню ліву. Машина опиняється просто перед Mitsubishi. По стоп-сигналам помітно, що водій автівки намагається загальмувати, але відстань мінімальна, тож стався страшний удар. Після цього Audi викинуло через зелену зону на зустрічну смугу, а Mitsubishi завмер в крайній ліві. Якщо сповільнити запис з реєстратора і придивитися, то помітно, що після аварії під час кульбітів з Audi через бокове вікно на дорогу вилітає людина, яка потім одразу намагається підвестись. Як з'ясувалось, це саме водій автівки, він був непристебнутий. Поліцейським ще вдалося поспілкуватися з чоловіком, за попередніми даними, він тверезий. В результаті зіткнення водій Audi вилетів з салону автомобіля та отримав численні ушкодження. Чоловік звернувся за допомогою до медиків, які забрали його для ретельного огляду у лікарню. Кермувальник іншого транспортного засобу травм не отримав. Поліцейські додають, що водій Mitsubishi травм не отримав якраз через те, що скористався паском безпеки. Варто сказати, що з кінця квітня в Україні стартувала інформаційна кампанія «За безпечні дороги». Ось такі бігборди встановили на вулицях міста, аби прозоро натякнути водіям про можливі наслідки їзди непристебнутим. Разом з тим, слідчим потрібно буде з'ясувати, що стало причиною раптового маневру водія. Можливо, чоловік відволікся, а можливо і машина зламалася, адже повертав у ліву смугу він аж надто різко. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.